У Житомирському ліцеї номер 20 завершують будівництво укриття. Про це розповів директор навчального закладу Борис Ведмеденко. За його словами, під час повітряної тривоги тут переховуватимуться більше 300 учнів та викладачів. В січні-лютому ми розпочали тут роботу, і тут було ліквідоване болото, яке існувало з самого початку побудови школи в 63-му році, тому що тут високий рівень ґрунтових вод. 20 серпня підрядник обіцяла, що вона повністю закінчить всю роботу. Виконано звідси все це вивантажено, зроблена штукатурка он там уже, зроблено постелі і робиться вентиляція, яка отримали гроші буквально десь сьогодні. Станом на 20 липня укриттів немає у 6 навчальних закладах Житомира, розповіла під час позачергової сесії міської ради перша заступниця директора міського департаменту освіти Світлана Ковтуненко. І сьогодні додатково тільки на освіту 10 мільйонів виділяють для того, щоб аварійні там роботи, поточні ремонти. І крім того, ще кошти, які на будівництво, управління капітального будівництва виділяють кошти. Це великі кошти на проєктування, воно не буде до 1 вересня деякі, але якщо це буде в цьому році, це також буде велика така перемога в тому плані, що ми ще більше можемо залучити дітей до навчання. На минулій сесії також ми виділяли десятки мільйонів гривень для нашої освіти на укриття. Сьогодні сума 69 мільйонів гривень додатково на укриття для шкіл, садочків і інших закладів. Леонід Харшан, Володимир Жабровець, Суспільне новини, Житомир.